Громадські організації, благодійні фонди, підприємці і, власне, небайдужі мешканці Житомира гуртуються і активно збирають допомогу громадам Херсонщини, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС. Люди несуть найнеобхідніше – постільну білизну, ковдри, рушники, засоби гігієни, бутильовану воду, продукти харчування, як для дітей, так і для тварин. Корм для твариночок, як і всі, як і кожен, не змогла пройти повз. Серце розривається, тому я надіюся, що хоч це якось, хоч чимось допоможе. Разом зі своїм синочком не змогла лишитись осторонь і Ліза. Женя вирішив пожертвувати всі свої, вибачте мене, трусики, які йому вже не потрібні, то вирішили подаватися в речі. І якусь дівчинку таку, якою я колись була, до пологів приодіти, та й таке. Втім, сміх змінюється на сльози, як тільки мова заходить за херсонців. Зранку встаємо, дивимося про херсонських нещасних людей, нещасних тварин, і я не можу не плакати. Це взагалі не. Треба, щоб кожен допомагав хоч чимось. Це не треба, щоб були неймовірні великі суми. Чи кожен, знаєте, там по 10-20 гривень, хтось пачку памперсів, хтось речі, трохи повинен допомагати. Тому що крім українців, українцям ніхто не допоможе. Волонтер благодійного фонду «Штаб допомоги Житомир» розповідає, що люди від ранку безперервно несуть допомогу хто сумками, а дехто й бусами. Дякую одному з волонтерів, який з першого дня повномасштабної війни допомагає засобами гігієни, і вона зараз дуже необхідна, конче необхідно всім мити руки, вмиватися, тому що ви ж розумієте, що екологічна катастрофа в тій воді зараз, буде стільки мікроорганізмів, що людям потрібно це все змивати з себе. Знайшовся навіть добродій, котрий не пошкодував віддати надувний човен з веслами, діляться волонтери. І така підтримка людей не може не гріти душу. Це екологічна катастрофа, ми повинні підтримувати абсолютно всіх, хто потрапив в таке становище, а ми розуміємо, що це дуже багато людей. Дякую кожному, хто вже приніс. І хочемо сказати, що до 6-ї вечора, як мінімум, ми будемо тут. Ось під'їхало 2 буса. Плануємо 4 буса відправити сьогодні прямо в Херсон. Що необхідно? Необхідно – це продукти харчування, це засоби гігієни, це ковдри, подушки і обов'язково корм для тварин. Долучитись до збору автівок штабу допомоги Житомир охочі можуть за адресою вулиця Хлібна, 25. Свою ж студію краси «Ескабар», що знаходиться на Михайлівській 20, перетворила на гуманітарний штаб і волонтерка Світлана Кушнір. Сьогодні ми взяли на себе черговий раз ініціативу для того, щоб зібрати речі для людей та тварин, які постраждали від катастрофи на ГЕС. Вже збирали до цього військовим, теж була велика активність, але не настільки. Взяли ще одне приміщення додатково і збираємо на парковці. Не підготувалися навіть до кінця зранку, бо був дуже великий наплив. Зараз люди зносять підони, організовуємо склад на вулиці і будемо відправляти сьогодні ввечері. Незважаючи на об'єми отриманої допомоги, потреб вистачає. Маємо величезну потребу у засобах гігієни. Величезна проблема в павербанках, вологі серветки і будемо вести, збираємо воду. Подушки, постіль – це найвеличезна потреба. Окрім того, Світлана просить відгукнутись небайдужих, аби допомогти завантажити автівки, котрі вже цієї ночі відправляються на Херсонщину. Буде потреба о 9-й годині на вулиці Київська, 20, на нашому парковці. Треба хлопці, які допоможуть загрузити це все, загрузити машину, яка буде вирушати на ніч на Херсон. Будуть вести наші хлопці. Добровільно будемо заправляти, кошти вже зібрані на заправку, тому будемо звітувати, як доїдуть, розподілять допомогу, буде звіт. І ще одна локація у середмісті, де діє пункт збору допомоги херсонцям – це кінотеатр «Україна». Ми центр міста, до нас зараз дуже багато людей приходить до нас, і ми якби маємо багато місця, тому запропонували у нас проводити також такий збір. Сьогодні зранку ми почали його о 10-й ранку, і ось саме в обід уже, що є, просимо хлопців вже вивозити, тому що трошки немає місця. Це вже де складати. Волонтери приїдуть сьогодні, заберуться, і ввечері вони вже будуть їхати з тим на Херсон. Але збір ми продовжуємо. Воно все чистеньке, все так. Це теж підписано. Дівчинка? Дівчинка, так. Я напишу зразу, що дівчинка. Одяг дитячий і цукор. Волонтери запевняють, будуть збирати і возити допомогу доти, доки у цьому буде потреба. А з огляду на ситуацію, однією поїздкою точно не обійтися. Тому закликають містян не залишатися осторонь, допомагати, донатити, хто чим може, адже у єдності сила.